У парку відпочинку під Дніпропетровськом розпочався музичний фестиваль «Best City». Сьогодні туди масово з'їхалися байкери. Організатори кажуть, нарахували більше 1500 чоловік. Гості фестивалю встановлюють намети, беруть участь в арт-проєктах, спортивних іграх. Та головне, чекають на виступи улюблених гуртів. Першого дня це будуть українські ТНМК та ВВ. Ночні снайпери з Росії, німці Guano Apes та британці Hjorts. Враження збирала Софія Богуцька. Після обід на «Best City» уже чимало людей. Вони облаштовують палатки, цікавляться заходами, що відбуватимуться на фестивалі, та очікують на улюблені гурти під пекучим сонцем. Кожен прийшов за враженнями. Організатори обіцяють, цьогоріч буде цікаво усім, а особливо гостям з інших міст. Є такі особливі браслети, почетний гость міста Дніпропетровська, який можна отримати тут на фестивалі. Це безплатний вхід в музеї, это бесплатный проезд по центру города на городском транспорте, это возможность проезда на автобусах непосредственно из Днепропетровска сюда, на «Best City». Молоді команди уже зайняли менші фестивальні сцени. Багато дніпропетровських гуртів, а також з Києва, Донецька та інших міст. Учасники проходили суворий відбір. Всі ці молоді групи участвували у нас на сайті фестивалю в конкурсі, проходили огромний відбір, проходили якісь конкурси. Они с огромной приехали, поэтому к вам просьба, поддержите их своим вниманием. Для них это крайне важно, им это крайне почетно. Першими на головну сцену «Best City» вийде гурт «Танок на Майдані Конго». Хлопці уже встигли вивчити місцевість та підготуватися до старту фестивалю. Мені вже сподобалося, я приїхав, на самом чеку, поки пацани проходження відслідковували, я вже скупнувся, хоча говорили, не треба, там бацила. Ну яка до українця може бацила причепитися на рідній землі? Все подобається, ну сподіваюся, що і заграємо ми теж так, що потім можна буде сказати собі, самому собі, мені сподобалося грати на «Best City». А от воплі від Оплясова уже вдруге на заході. Фронтмен Олег Скрипка каже, що «Best City» зробить Дніпропетровську гарну славу справжнього фестивального краю. І ще він у захваті від такої кількості байків. Я стояв в пробці 30 хвилин, чекаючи, поки проїдуть всі байкери. Я прилетів літаком і з задоволенням, в мене є шанс лишитися на 2 дні в Дніпрі. Сьогодні я буду грати, завтра я подивлюсь концерт. Любителів мотоциклів зібралося чимало, понад 1500. У кожного свої фаворити. Лично мені подобається Hjorts, а господам з моєго клубу різні команди подобаються, Ленінград, Бі-2 і так далі. Guano Apes, головне на Guano Apes приїхали, все. У вас головне Guano Apes? Так, мечтав сюди попасть. Все дешево, сердито, все класно. На головній сцені триває підготовка до великих концертів. Декілька годин тут налаштовують звук, перевіряють іншу техніку, гості поволі сходяться. Перед центральною сценою вже збираються глядачі. Протягом 3 фестивальних днів тут виступлять 16 команд із України, Росії, Італії, Німеччини та Великої Британії. Хедлайнерами першого вечора стане група Hjorts з Об'єднаного Королівства. Також на території працює арт-містечко, майстер-класи, ігри, туристична зона, подарківський ярмарок. Організатори кажуть, хочуть, аби люди відчули на «Best City» справжній український колорит. Тут же зустрічає гостей фольк-гурт «Надвечір'я». Його учасники впевнені, добре вписалися у стиль заходу. Нас запросили зустріти начальство, яке їде з Києва. Тож ми представляємо наш район. Тут виставлені виставки, і ми зустрічаємо наше почесне гостей. «Best City» триватиме 3 дні. Закриватимуть фестиваль легендарні німці «Scorpions». Софія Богуцька, Денис Єлисаванко. Новини 11 каналу.